Вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Продовжується і триває наш, точніше, спеціальний ефір на хвилях радіо НВ, а також на нашій YouTube-платформі. Долучайтеся, слухайте, коментуйте. Отже, далі говоримо з ветераном російсько-української війни Євгеном Диким про наше становище на фронті. Добрий день, пане Євгене. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Розпочати я би хотів з Авдіївки. Поясню чому. Тому що росіяни цілі вихідні брехали про те, що вони мають шалені просування в Авдіївській промці. Я нагадаю, що це позиції, які, от якраз якщо дивитися в Авдіївку, на Авдіївку по карті, то вони на схід від міста, і це ті позиції, які з 14-15 років фактично ще тримаються, так звані атошні позиції. Сказати, що це повністю неправда, не можна. Вони справді там частковий успіх, часткове просування мають, але загалом то класична російська схема. Вони кажуть, що ми взяли повністю там всі позиції на промці, на наступний день вони кажуть, що тривають бої. Тим не менше, пане Євгене, якщо говорити дещо так узагальненіше, яке значення мають ось ці ще від 14-го року позиції, так звана Авдіївська промка, і що можна сказати, які ризики нам несе все ж таки часткове просування росіян там? Чесно кажучи, я сильно стривожений тим, що там відбувається, навіть не буду це приховувати. Ну, я не знаю, що вони там розповідали з приводу того, що вони зайняли її всю. Чесно кажучи, ті російські воєнкори, яких я відстежую, я намагаюся відстежувати тих, що ну, хоч трошки тримаються ближче до реальності. Ні, ніхто з них такого не стверджував. Але той факт, що вони дійсно вже ведуть бої в самій промці, ну оце нове з 14-го року. Все ж таки, їх дійсно ніколи раніше вдавалось туди не допускати. Авдіївська промка вся була ніби такий, як укріплений район. Це фактично була, ну це був той твердий горішок, на якому москалів зупинили і в 14-му році. І впродовж всієї цієї війни це лишалась остання ділянка отої старої лінії зіткнення 14-го року, яку росіяни так і не перейшли. На всіх інших ділянках фактично стару лінію було прорвано ще в перші тижні Великої війни. От і тільки Авдіївка, власне, так як кістка в горлі в наших ворогів, лишалась ну фактично такою неприступною фортецею. Тепер ця фортеця, на жаль, змушена вже боронитися всередині промзони. Так, далеко не те, що не вся вона захоплена. Вони насправді на краю промзони. Але той факт, що в принципі вони в неї вже зайшли, ну вибачайте, це дійсно вперше 14-го року, і це достатньо неприємний сигнал. Тим більше, що це поєднується ще із так само неприємними подіями на північ від Авдіївки. Оце в промзону вони прориваються з південного сходу, якщо так дивиться по карті. А тим часом на півночі вони обходять Авдіївку, і там ну, в них доволі серйозне просування. Загалом приблизно, ну це не за один день, не за один навіть тиждень, але загалом в них там просування приблизно на 5 кілометрів. Тобто це там, якщо подивитись на карті, воно виглядає як такий дуже неприємний для нас виступ, який обходить місто з півночі, і ну фактично там під вогневим контролем основна траса, яка власне з'єднує Авдіївку. Це загалом неприємна ситуація, і при тому тут чесно кажучи, єдине пояснення, яке я можу цьому дати, на жаль, теж дуже для нас неприємне. Ну, Авдіївка ж не стала, скажімо, якоюсь іншою. Не змінилась географія, не змінились власне споруди промзони, не змінились за великим рахунком командири. Тобто тут не можна сказати, що хтось щось саме от недогледів чи там хтось погано командує. А йдеться про одне: якщо вони там так тиснуть і мають певні успіхи, це означає, що в нас там просто чогось або когось не вистачає. Або в нас не вистачає БК, або в нас не вистачає там людей. І чесно кажучи, мені набагато більше схоже на друге. Що з цим робити? І як так сталося, що не вистачає людей? Мобілізовуватись. Справа в тому, що ми неодноразово вже грали на тому, що змушували нашого ворога розтягувати сили і перекидати з одних ділянок фронту на інші. От і власне частина наших успіхів була пов'язана саме з тим, що ми по черзі били в різних місцях, а у ворога не вистачало сил тримати власне оборону одночасно всюди.
І так от, на жаль, в цю гру можна грати вдвох. І наразі ми схожі в схожій ситуації. Тобто, в нас просто не вистачає вже людей, щоб однаково вести бойові дії однакової інтенсивності і на Слобожанщині, де треба тримати Куп'янський лиман, от, і під Бахмутом, і тримати Авдіївку з промзоною і Коксахімом, і одночасно продовжувати наш наступ на Токмак і продовжувати наш плацдарм на лівому березі. От в нас просто забракло людей. Взагалі, такий дещо загальний висновок, який я б зробив з нашою літньою, цією, ну, літньо-осінньою наступальною кампанії. Чому вона, скажімо, вийшла далеко не такою успішною, як ми сподівалися на початку року? Хоч насправді вважати її зовсім неуспішною було б абсолютно некоректним. Успіхи досягнуті і дуже серйозні. Але все ж таки порівняно з тим, що планувалось, Ясно, що успіхи дещо не ті. Так от, спершу до нас дуже довго їхало залізо, і це привіт нашим союзникам. Але поки до нас доїхало залізо в достатній кількості, в нас закінчились люди. От я вже не останні тижні та місяці, я регулярно чую різні речі на кшталт «Нам вперше за війну насипали нормально мін, ми розносимо орківський опорник, а на нього нема кому зайти». Це з-під Токмака. Або «А у нас всіх протитанкістів і снайперів переводять в просту піхоту, бо нема кому, власне, тримати оборону». Це, до речі, якраз саме з-під Авдіївки, таке мені повідомляли. Тобто, нам зараз починає вилазити боком наша недомобілізація. От просто фізично закінчуються наші захисники там на лінії фронту в такій кількості, щоб ми могли не переживати, скільки там разів росіяни сходять на м'ясні штурми, скільки там вони ще якихось там шторм-Z підгонять. От здається, що просто починає, власне, брати гору саме перевага в живій силі. Так, тим більше, і в даному разі ми говоримо не про те, що росіяни її не економлять, а ми економимо. Звісно, що так, ми дуже по-різному наступаємо. Але коли йдеться про те, що в нас не вистачає людей вже саме на оборону, то це вже значить, що в нас така криза саме мобілізаційна, яку треба дійсно вирішувати системно. Я не думав, що буду піднімати цю тему, але зараз в межі цієї розмови, от яку ви розпочали, вона, напевно, що актуальна. Я про отакі хайпові пости, звинувачення військових від, зокрема, представниці парламенту Мар'яни Безуглої, членкині Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки. Вона каже, військові не надають план на 24 рік, як мають воювати. І з одного боку тут політики можна зрозуміти, хоча я не впевнений, що саме Мар'яна Безугла, це та, кому потрібно надавати план. Але от якби, ну, військові можуть не надавати якогось розуміння або плану тоді, коли вони не розуміють, на що вони можуть покладатися. Врешті-решт, і мобілізація, в тому числі, це політичний процес, і постачання техніки, і кількість техніки та снарядів, які будуть вироблені та поставлені, це політичний процес. Але з іншого боку, і політики, вони не знають, на що мають розраховувати, якщо не може бути виконання поставлених задач. Така якась у нас зараз вилка з двох сторін. Я не збирався коментувати пост Мар'яни Безуглої. От, скажімо так, тут хоча просто боюсь, що при тому всьому, що Мар'яна Безугла одіозна фігура, і сама оця її заява про те, що Залужний не надав нам плана, хай йде в відставку. Ні, ну чесно, ну тут навіть нема чого коментувати. Але боюсь, що в тому, що вона говорила далі, там є деякі дійсно моменти. З одного боку, дійсно, є реальна проблема. Військові не зобов'язані дійсно нікому давати докладних планів. Тому що, вибачте, ми особливо, до речі, народним обранцям при всій повазі до парламентської демократії, але ж ми чудово розуміємо, що утримання інформації в секреті – це точно не сильна сторона народних обранців. Ну, вибачте, військові плани, вони не те військові плани, щоб взагалі-то бути секретними, до них доступ певний є. Але інша річ, що одна справа – військові плани, друга справа, скажімо, певне загальне бачення, в принципі, якою є наша стратегія, хоча б на наступний рік, не коротше, вже про взагалі. І отут я боюсь, що вона дійсно права, що, можливо, отаку стратегію, в принципі, нам всім суспільству вартувало би якось бачити. Але інша річ, що така загальна стратегія – це не зовсім тільки до військових. Це якраз швидше вже, власне, це має бути розроблено спільно ставкою Верховного Головнокомандувача. А коли воно буде розроблено, якщо його ще нема, або якщо воно є, то можна вже зараз, то воно мало би бути прокомуніковане. Саме не на рівні оперативних планів, Боже збав, але саме на рівні загальної нашої стратегії, от на 23-й рік таке бачення було.
І розуміння цієї загальної стратегії, воно з одного боку допомагало тримати в голові загальну картину, але з другого боку, воно ж потім і вистрілило проти нас. Коли ті цілі, які були заявлені на 23-й рік, не були досягнуті, і пішли дуже потужні емоційні гойдалки, притом не тільки в Україні, а в першу чергу у наших союзників. Тому тут дійсно непросте питання, а от що мені точно не сподобалось з того, що повідомила Безугла, що нібито, ну, ми зараз оперуємо саме її повідомленням, тобто без коментарів від військових, яких які не надавали, що нібито наше військове командування вимагає забезпечити мобілізацію по 20 тисяч людей на місяць. От якщо ця цифра дійсно вірна, то тоді я дійсно чогось не розумію в загальній стратегії, як я не рахував, ну вибачте, цієї цифри ніяк не вистачає. От, да, я не буду, я взагалі завжди категорично проти того, щоб те, що називається, грати з залужного, тобто, щоб ми з вами, хто не має достатньої інформації, отої, яка належить тільки Генштабу, щоб ми намагались стратегувати замість Генштабу. Ну, але тут, мені здається, коли йдеться вже про саме велику арифметику, тут навіть у нас з вами достатньо інформації, щоб розуміти, що 20 тисяч на місяць, тобто менше чверть мільйона за весь наступний рік, це, ну, це в кращому разі для підтримання нинішньої чисельності, це компенсація втрат, це можливість хлопцям ходити на ротацію і так далі. А на мою думку, у нас стоять дві абсолютно інші задачі, крім цих. Тобто це, по-перше, нам треба забезпечити демобілізацію тих, хто вже своє відвоював, бо поки ми не забезпечимо цю демобілізацію, в нас будуть дуже великі проблеми з мобілізацією нових. Ну, мені здається, ми з вами це вже в ветерах обговорювали. Про те, що, чи якщо ні, то можемо зараз. Про те, що нам потрібна велика домобілізація, а одним з ключових факторів, який її стримує, є саме те, що наразі людей мобілізують з квитком в один кінець. От буде війна 10 років, значить їх мобілізували на 10 років. Буде 20, значить на 20. Це неправильно абсолютно. Нам треба ввести граничний термін служби навіть під час воєнного стану. Людина має знати, що, наприклад, 2 роки вона відвоювала, а далі її замінять. Далі вона вернеться в своє мирне життя, а хтось інший з цього мирного життя прийде і нарешті прийме на себе відповідальність. І так добре, що 2 роки за тебе робив хтось інший. Тепер піди ти. От якщо ми налагодимо це, то це буде одна історія. Ну і тобто для того, щоб ми могли успішно мобілізовувати от нових людей, нам треба вирішити питання із завершенням служби тих, хто вже воює. От а по-друге, ну ні для кого, я думаю, давно вже не секрет, я тут не розкриваю якихось військових таємниць, що ми весь цей час воюємо меншою кількістю людей, ніж наш ворог. Це може здатись парадоксом, 420 тисяч окупантів по даних ГУР у нас, а у нас 1 мільйон людей в пікселі, але насправді це ж неспівставні цифри. Їхні 420 тисяч – це, власне, воюючий контингент і найближчий тил. Тобто це безпосередньо саме на фронті і найближче логістичне забезпечення. Все. В ці 420 тисяч воюючої армії не входять ні тилова логістика дальня, ні штаби, ні шпиталі, ні всі поранені, які лікуються, звісно ж, не на лінії фронту. Це 420 тисяч воюючої армії. Наш 1 мільйон – це всі. Це і ті, що воюють на фронті, і ті, що тримають північний кордон, і ті, що тримають повітряну оборону, тримають небо на всій території України. Це і вся все логістичне забезпечення, там склади, транспорт тощо. Це всі шпиталі. І зрештою це десятки, якщо не сотні тисяч бійців, які вдома лікуються після поранень, але не зняті зі штатки, бо після лікування повертаються в свої частини. От оце наш 1 мільйон. А та безпосередньо там, на лінії фронту, в нас ніколи і близько 420 тисяч не було. Ми весь цей час воюємо меншою силою. І, на мою думку, одна з наших задач на 24-й рік – це хоча б один раз нарешті вийти хоча б на паритет. Я не кажучи вже про те, наскільки помінялась би ситуація, якби ми змогли створити чисельну перевагу. От, на жаль, от при всіх, скажімо, військових хитрощах, технологіях, ну є деякі речі, які не компенсуються нічим, крім просто кількості особового складу. І от, власне, наша з вами розмова сьогоднішня почалася з неприємних новин з Авдіївки, де цього особового складу просто не вистачає. Так от, мені здається, що для того, щоб вирішити ці дві задачі, дембель тих, хто вже відвоював 2 роки, і створення чисельної переваги над ворогом,
20 тисяч на місяць – це явно замала цифра. От нам потрібно, ну, за самими моїми скромними підрахунками, в першому півріччі наступного року нам треба хоча б 500 000 людей мобілізувати і мати десь ще до 1 000 000 мобілізаційний резерв. Не віртуальний, а саме реальний, який вже стоїть на обліку, який вже знає, куди саме поїде, коли прийде його черга і так далі. І при 30-мільйонному зараз населенні країни я не вважаю цю задачу нереальною. За півроку 500 000 мобілізувати, це по 80 тисяч за місяць виходить, за вашими підрахунками. Але знаєте, пане Євгене, я от єдине, що хотів отак уточнити або винести на обговорення, коли вже, як ви кажете, нам треба піднімати тему серйозного такого обговорення. Ну, все-таки от навіть ця цифра 20 тисяч, вона фактично є паралельною до того, що зараз Росія мобілізовує щомісяця. І ми розуміємо, наскільки довга Росія, наскільки вона велика. Чи не з'явиться у нас тоді такий, можна сказати, ризик того, що росіяни втягнули нас у ту ресурсну війну, яка нам не вигідна? Це дякую, що підняли це питання. Воно, до речі, далеко не таке однозначне, як звикли. От ми з вами, так, почнемо не з нас, почнемо з Путіна. От в Путіна є сильні сторони, от це однозначно. І однією з його найсильніших сторін є вміння блефувати. От вміння тримати покерфейс, оцього в нього ніяк не віднімеш. І насправді оце, скажімо, уявлення про те, що тривала війна на виснаження ресурсів однозначно вигідна Росії і призводить до переваги і перемоги Росії, насправді воно не витримує жодної перевірки і жодної критики. Але оскільки воно базується просто на тому, що Росія велика. Але воюють не відстані на карті, воюють не 8200 верст пустоти, як співав їхній рок-музикант. От воюють люди і воює залізо. Так от, по людях в них дійсно є непоганий мобілізаційний запас. Але є дуже серйозні обмеження, скільки можна мобілізовувати людей одноразово за одну хвилю. От і чим далі, тим більше є обмеження про те, як цих людей структурувати. Тобто гарматне м'ясо у вигляді рядових мобіків в них дійсно в великому запасі. А от сержантів, молодших командирів тощо, чим далі, тим менше. А вони так просто по мобілізації не нагрібаються. От ну і мобілі скажу про пропускна здатність мобсистеми. Ми її вже перевірили. При спробі набрати 450 тисяч одною хвилею минулого року, воно в них просто колапсувало. От, ну, вони один раз якось цим розгріблися, просто на тому, що це було один раз екстремально, поживіть місяць в лісі без наметів, поїдьте на фронт прямо в гражданки взагалі без нічого. Ну, один раз таке проканало, але це навіть по російських мірках був фантастичний бардак і хаос. І наразі зрозуміло, що вони за один раз можуть набирати 200-250 тисяч, не більше. А поняття один раз – це від 4 до 6 місяців цикл, от від роздачі повісток до появи людей на фронті. Тобто це багато. Але це не щось фантастичне. І взагалі, до речі, не забуваємо. Ми коли дивимося на карту, ми бачимо, яка крихітна Україна порівняно з Рашкою. Але це про карту. А якщо ми візьмемо населення, то взагалі то населення Рашки більше українського всього в 4 рази. В 4 рази, вибачте, це не на порядки. Це не різниця між Росією і, скажімо, Грузією. Тобто, враховуючи, що ми не плануємо окуповувати Росію, враховуючи, що ми ведемо війну тільки в межах своєї території, то різниця в 4 рази по населенню України – це не така вже і шалена перевага. Але це ми говорили якраз про ту сторону, яка в Росії найкраща, про гарматне м'ясо. А от з залізом у них взагалі швах. От реально саме швах. От, вибачте мене, візьмемо танки. Російський оборонпром випускає 20 нових танків на місяць. Ну, наскільки вони нові, це зараз друга історія. Там, щоб їх випускати, вони частково канібалізують старі. Ну, але не важить. В принципі, зі Стапеля умовно нових танків 20 сходить. Далі, до 50 вони за місяць розконсервовують з старих складів зберігання російських. Ну, в радянських ще, власне, з того, що стоїть там за Уралом ще з часів Холодної війни. Тобто, загалом 70 машин. 70 машин – це їхній максимум, вони зараз працюють в 3 зміни, вони оголосили, що перейшли в режим військової економіки, бла-бла. Так от, 70 машин вони здатні на фронт поставити. А далі, якщо ми беремо навіть дані не нашого генштабу, я ними намагаюся не користуватися, бо ну, ми всі чудово розуміємо, що кожна сторона на війні завжди трохи перебільшує втрати ворога, а інколи не трохи. Так от, але виключно навіть, якщо брати підтверджені зовнішніми спостерігачами, такими як там різний Орікс, тобто те, що чітко з фото-відеофіксацією, ну ми за місяць знищуємо від 150 до 200 російських танків.
ще раз, 150-200 знищених, 70 приїхали. Кожного місяця зростає оцей дефіцит. По гарматах оця різниця, оцей люфт між знищеними і новими, він ще значно більший, бо нових САУ вони випускають максимум до 10 на місяць. А на складах САУ не лишилось взагалі, вони знімають вже тільки буксировані гармати. Ну, буксирована гармата в цій війні взагалі дуже мало живе, в неї, скажімо так, короткий цикл. Знову ж таки, снаряди. Недарма їхні воєнкори пищать про снарядний голод. Да, ми можемо подивитись, посміхнутися на тему, що нам би такий голод. От в нас максимально було десь до 10 тисяч снарядів на день використовувалося. Зазвичай все ж таки менше навіть. Зазвичай навіть в цю наступальну кампанію 8 тисяч. А до того взагалі 3-4 тисячі ми могли собі тільки дозволити. Ще навісні навіть цього року. Тому коли росіяни пищать про снарядний голод, випускаючи від 10 до 20 тисяч на день, звичайно, в нас це викликає посмішку. Але ж треба орієнтуватися на те саме, як воюють вони. В них на складах 4 мільйона снарядів, річний випуск приблизно 1 100 000. От, ну, ще нещодавно їм 1 000 000 досипав товариш Ін. Ну, з тим, що досипав товариш Ін, окрема історія. Знову ж таки, інколи корисно моніторить російських воєнкорів. Там вже є чудові фотографії, наприклад, САУ «Гвоздіка», яка тепер ідеально відповідає своїй квітковій назві, бо гармата просто розвернута, отак от, як пелюсточки квітки. От, і якраз там воєнкори криють матами на тему, що от доїхали корейські снаряди. Це, до речі, приблизно те, про що ми з вами кілька місяців тому згадували в одному з етерів, що це ще цікаво, якої якості приїде продукція країни, в якій по столиці їздять вантажівки на дровах. Тобто я зараз не прикалувався, там реально їздять вантажівки на дровах. Ну от, здається, воно приїхало. Ну, але Бог з ним. Так чи інакше, 4 мільйона запаса, 1 000 000 річного виробництва, 1 000 000 від ІНА, 6 мільйонів. Здавалося б, жахлива цифра, а це набагато більше, ніж нам за всю війну надали наші союзники. Євросоюз, наприклад, нам не спромігся за рік виробити 1 000 000 снарядів 155-го калібра. І при тому це вже якраз була не політика, це не були якісь обмеження. Це саме от не впорався європейський оборонпром. Але порівняємо з їхніми витратами. Станом на літо цього року, десь на липень місяць, якщо не помиляюсь, і початок серпня, вони вже вистрілили 12 мільйонів снарядів. Тобто в них 6 мільйонів снарядів – це на півроку, навіть не на рік. От в них насправді кризова ситуація, саме як не дивно, з класичним залізом. Вони непогано викрутили ситуацію по дронах, вони дійсно зуміли налагодити оперативно за час цієї війни, вони налагодили серійне виробництво декількох моделей дронів, які дуже нам дошкуляють. Але в чому тут фішка? І чому так не виходить з танками і снарядами? Справа в тому, що дрони на понад 90% складаються з цивільних компонентів. Це компоненти з цивільного ринку, які в обход санкцій завести, це от там жодної проблеми взагалі не становить. І тому так, далі було тільки питання менеджменту. Налагодять зборку чи не налагодять? Налагодили. Питання технологій вирішили тим, що ці технології просто під ключ готові надав Іран. Тобто, знову ж таки, самі розробити не спромоглися, але знайшовся союзник, який 15 років ці шахеди робив, ну окей. А от з класичним залізом так не вийшло. Його не скріпаєш із компонентів цивільного ринку, і отут санкції реально спрацювали. В них реально з цим велика проблема. От, а нагадаю, що коли ми говорили про те, скільки в них моб резерва, то ми говорили просто абстрактно про людей. А ці люди мають сісти на якусь броню, от, вони мають на чомусь приїхати, і це щось має стріляти і їх прикривати. Ми, до речі, бачили, крім тих цифр, про які ми говорили, до речі, ще про цифри. От ті самі танки, вони ж на складах зберігання там стоять під відкритим небом. Те, що вони стоять під відкритим небом, під тентами, дозволяє непогано моніторити їхню кількість. Так от, із отих самих стратегічних складів за Уралом вже 40% знято. Тобто за півтора роки війни нами знищено всі ті танки, які були в строю російської армії на момент початку СВО. І також 40% танків виїхало вже, тобто, в принципі, фактично виходить, що за півтора роки половина всього танкового парку Росії зникла. От, і ми вже бачимо на фронті Т-54 і Т-55. Тобто ми бачили вже Т-62, і тоді це нас трохи дивувало. Але все, Т-62 так само закінчується, вже поїхали 55-ки і 54-ки. Я нагадаю, що в радянському танкобудуванні оцей індекс Т-72, Т-62 і так далі – це рік. Це рік початку випуску цієї тої чи іншої моделі. Тобто вже поїхали машини 50-х років. А по легкій бронетехніці ми зараз спостерігаємо такі гібридні шушпанцери. От вони, наприклад, беруть класичну металигу МТЛБ, тобто тягач, і на нього ставлять зняті з кораблів, от зрізані з кораблів зенітні башти.
Ну, востаннє таке робилось під час Другої світової. Ми реально ці хімери, ці гібриди на фронті зараз бачимо. Тобто, насправді, в них реально не те, що немає ресурсів на багаторічну затяжну війну, як вони надувають щоки. В них питання, чи є до кінця 24-го року, якщо війна такої інтенсивності, як зараз. І оце, що ми бачимо, що в них реально криза по ресурсах, дуже корелює з тим, що вони розгорнули потужну інформаційну кампанію саме за перемир'я і за примороження конфлікту. Якби вони себе впевнено почували, якби вони реально вважали, що затяжна війна для них зараз вигідна, не сумнівайтесь, не було б ніякої спроби примусити нас до перемир'я. А отаку спробу ми явно спостерігаємо. Зараз іде потужна інформаційна операція, яку можна в їхній термінології саме назвати «принуждення як перемир'ю». От почалась вона, скажімо так, вона взагалі не перша вже йде, але саме осіння її хвиля почалась, я б сказав, що із оцієї одіозної статті, не менш одіозного Саймона Шустера, от, де нам малювалась дуже вже колись знайома нам картинка, на Банковій сидить кривавий диктатор, який жене людей на бійню, тим часом всі розуміють, що перемогти Росію неможливо, війна зайшла в глухий кут, от, армія це розуміє і ігнорує його дурні накази, народ втомився і хоче перемовин, але ніхто, всі навіть бояться показати йому реальну картину, а тим часом його оточення краде, як в останній день, і війна триває. Ну, насправді, ця картинка, яку нам намалював дуже вже нам добре відомий пан Шустер, той самий, який свого часу лякав Захід страшними нацистами з Азова, і що тоді викликало дуже серйозну кризу, включно з слуханнями в Конгресі США. Тобто агент Росії досвідчений, перевірений, ну, і, скажімо так, успішний. Так от, ця картинка мені, наприклад, одразу різанула просто, 2018-2019 рік. От заміняємо Зеленського на Порошенка, от заміняємо Єрмака на Свинарчуків і повністю отримаємо ту саму картину, яку нам тоді парили. От знову війна йде не тому, що на нас напала Росія, а тому, що на Банковій сидить кривавий хтось. Нагадаю, що в нас вже по черзі змінились кривавий пастор, потім кривавий барига, наразі кривавий клоун. І наразі от власне, будь-хто, хто сидить на Банковій і не капітулював перед Росією, от в якийсь момент проти нього запускають от рівно таку саму операцію, от кривавий нєкто, от сидів би я там, мабуть, був би там кривавий пінгвін чи кривавий батан, що-небудь таке, сиділа би там, ну був би, мабуть, цей кривавий пісака, чи як там, так от, власне, пішла, от почалось з Шустера і оцієї дуже вже такої перевіреної, я б сказав, навіть класичної пропагандистської російської схеми. А наразі свіжачок – це вкид в Більд про те, що нібито Байден і Шольц вже домовились примушувати нас до перемовин, але оскільки наш президент натяків не розуміє, то його будуть до цього плавно підводити маніпулюванням поставками зброї. От, ну, наразі явно виглядає саме як вкид. Але, на жаль, це такий вкид, який за якийсь час може стати реальністю. Якщо Росії дійсно вдасться переконати Захід в тому, що війна на виснаження ресурсів для Росії вигідна, і єдиний варіант для Заходу – це просто заморозити конфлікт, от тоді дійсно можуть бути дуже великі проблеми для нас. От, а насправді ситуація прямо протилежна. Ми знаємо наразі, вже не є для нас секретом, яка взагалі російська стратегія перемоги. Да, а вони, між іншим, хочуть саме перемоги. От вони їх нічого проміжне не влаштовує. Їхня стратегія перемоги розрахована на 25-й рік. І вона базується на тому, що поки що весь 24-й рік їм треба, як мальчишук і мальчишу, день простоять, де ніч продержаться. Тобто немає ніяких великих загарбницьких планів на 24-й рік. Ну да, можливо там вийти до кордонів Донецької області, можливо. Але то таке. Але головне – утримати ті території, які наразі є, і максимально знищувати нас при спробах ці території звільнити. А далі все базовано на вірі в друге пришестя. Я маю на увазі друге пришестя, як вони його ніжно називають, Трампушки, от в Білий Дім. От вони абсолютно переконані, що в кінці 24-го року в Білий Дім приходить Трампушка, перекриває нам постачання техніки, зброї і БК, і от тоді, в 25-му, вони вертаються по повній програмі і беруть своє. І виходячи саме з цієї концепції, їм було б дуже вигідно на 24-й приморозити.
якраз не вести виснажливу війну на останні ресурси впродовж цього року, а дочекатися Трампа з тим запасом, який в них зараз лишився. І навпаки, витратити краще цей рік на поновлення оборонпрому, на спокійну мобілізацію, а не з відправкою прямо на фронт з військкоматів і так далі. Ну от далі питання, ми та союзники дамо їм таку можливість чи ні? Пані Гене, а от з приводу ну того, що от ви кажете, другий шанс. Я, по-перше, я хочу нагадати нашій аудиторії, що ми спілкуємося з Євгеном Диким, і на сам кінець коротко пройтися ще по двох питаннях. Росія може поновити свої наступи не лише на сході та на півдні. Про це напередодні заявив командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Це лякалка чи це об'єктивна реальність? От як ви гадаєте? А так треба ж читати оригінал. Він там говорить про перспективу якраз рік плюс. Він не говорить про те, що саме зараз станеться. Він каже про те, що росіяни над цим працюють. І вони дійсно над цим працюють. Тобто він озвучив якраз їхній план. Вони б хотіли дійсно за рік вийти, поновити оборонпром до довоєнного рівня. От і провести кілька мобілізаційних кампаній і дійсно через рік повернутися. Ми говоримо зараз про одне й те саме. І власне інтерв'ю Наєва, воно було дано не у нас, воно було на західну аудиторію, і він це пов'язував з контекстом необхідності продовження постачання нашої армії від союзників. Він якраз сказав, що от поки ви думаєте, чи не зменшити допомогу, тим часом росіяни мають отакий от план збільшення, власне, оборонпрома і посилення наступу. От в цьому контексті він це казав. Чомусь у нас в заголовки просто висмикнули, от прямо завтра Росія... Ні, ніхто не каже, що це зараз, але, в принципі, ми вже звиклися з такою думкою, що це неможливо, а тут Наєв каже, та ні, це можливо. Ні, ну він, якраз росіяни зовсім не звикли з думкою, що це неможливо. Я кажу про український інформпростір. Так, так. У росіян є план перемоги в 25-му році, і нам це треба добре знати. І тоді ще одне запитання на сам кінець. Погода. Ну, об'єктивно ми бачимо, що вона суттєво погіршилася. Як не сніг, то дощ, як не дощ і сніг, то наслідками цього всього є багнюка. Чи можна припустити, що до весни от фронт буде стояти таким, яким він є зараз, він десь запечатується і тому подібне, саме через ці погодні умови. Чи в якихось точках це може бути все ж таки не інакше? До весни. Не до весни, а до морозів. От, власне, перешкоджає пересуванню в першу чергу багнюка. Ну і, звісно, коли отака хуртовина, як, наприклад, зараз по більшій частині України, то взагалі ніхто нікуди особливо не рухається з одної простої причини. Щоб рухатися, треба бачити куди. Очі, ну ви знаєте, що на фронті розвідувальні безпілотники називають очима. Так от, очі зараз не літають. От очі зараз не літають, тому звичайно, але ж ну не буде хуртовина місяцями. Це ж не Антарктида. От тут як тільки власне припиниться саме припиняться хуртовини і стане трошки сухіше, а коли стає холодніше, то стає і сухіше. То по морозах воювати дуже навіть можна. Минула зима це чудово показала. Ну що ж, на тому і поставимо крапку. Дякую вам, що долучилися до цієї бесіди. Це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни. Друзі, я знаю точно, що зараз от у Ютубі з'являться коментарі, типу, Пихньо Дикий, чому не на фронті, а говорити про мобілізацію. А є 30 секунд, я можу поділитися своїм рецептом ухилянства. Це ж настільки просто. От ідеш на фронт, воюєш, вертаєшся з фронта через реанімацію, отримуєш інвалідність і більше тебе не беруть. Вуаля! От реально, ну подивіться на мене, це працює. Я просто веду до того, що як мінімум розпочнімо цю розмову. Те, що незручно, некомфортно говорити, можливо, десь так не заборонено, але ну направду якось так не з руки про це говорити. Ну от розпочнімо цю розмову. Правильне слово, непопулярно, але непопулярно, знаєте, так. На одних популярних рішеннях війна не виграється, на жаль. І ми можемо розслабитись, ми можемо не хотіти непопулярних рішень, але далі сюди прийдуть росіяни, і повірте, все, що ми тоді побачимо, буде набагато більш непопулярним. На тому ми поставимо крапку. Дякую вам, що долучилися до цієї бесіди. Друзі, залишайтеся з нами. Мене звати Василь Пихньо. На все добре та до нових зустрічей. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.